який порядок відбору і тренування. Тобто ми пішли по шляху виключно професійного набору нових якісних поліцейських. Це навчання, це тренування, це обмундирування, це нові підходи. Тобто це нова політика. І таке саме, як зараз відбувається в правоохоронній системі, вважаю, що повинно відбуватися і в системі Міністерства оборони України. Тобто також необхідна для країни професійна і якісна армія. І я дав доручення сьогодні міністру оборони почати обрахунки переходу України на класичну професійну армію і моделювання нової системи навчання і нової системи мобілізації для українських військовослужбовців.